Вітаю, друзі. Мене звати Юрій Скоренький, і в ці кілька хвилин хотів би з вами поговорити про кіберфізичні системи. І, напевно, почати варто із вислова, мого улюбленого вислова письменника-фантаста Вільяма Гібсона. Цей вислів говорить, що майбутнє вже серед нас, воно вже тут, просто воно не дуже рівномірно розподілене. Кібернетика, як складове цього терміну кіберфізична система, народилася, мабуть, як наука в працях Норберта Вінера. І він визначав кібернетику як наукове вивчення взаємодії і контролю між істотою, людиною, наприклад, та машиною. Саме поняття кібернетики з'явилося задовго до того. Його можна знайти ще в працях Платона, як науки про керування. І в сучасну добу його ввів Ампер, який кібернетику розглядав як мистецтво управління соціумом, мистецтво управління суспільством. Починаючи з середини ХХ століття, кібернетика входить в добу інформаційних технологій як наука про управління машинами з допомогою інформації, яка передається каналами, в першу чергу, цифровими. І якщо ми говоримо про кібернетику, нам слід також згадати Віктора Михайловича Глушкова, який триваліший час жив і працював в Україні. Якраз він був одним з тих, хто ввів кібернетику в радянську науку після періоду агресивного несприйняття і був одним з основних творців двотомної енциклопедії кібернетики. В цій енциклопедії кібернетика визначається як наука про циркулювання інформації, опрацювання, збирання інформації в системах контролю і керування. Сьогодні всім знайомий термін «кіберпростір», який, до речі, теж був введений в нашому столітті. І він пов'язаний із взаємодією і спілкуванням в мережі мереж, в інтернеті. Якщо ми розглядаємо кібернетичне значення комп'ютера чи будь-якого іншого пристрою для опрацювання інформації, ми можемо його сформулювати як систему, яка має вхід, яка сприймає інформацію, опрацьовує її і подає її на вихід. І на нижньому слайді тут для порівняння ми можемо побачити перший комп'ютер в континентальній частині Європи. Цифрову обчислювальну машину «Київ». Він був створений якраз в Інституті кібернетики, який сьогодні носить ім'я Глушкова. І насправді цей комп'ютер був значно слабший в своїй обчислювальній потужності, ніж смартфони, які лежать в наших кишенях. В цьому центрі науки, який сьогодні відкрив для нас свої двері, теж є музей інформаційних технологій, і ви можете в ньому пізніше знайти досить багато старовинних обчислювальних пристроїв і комп'ютерів. Але кібернетика буває не тільки технічною чи, скажімо так, інформаційною. Кібернетика – це дуже широка галузь, яка стосується буквально будь-якої сфери управління суспільством. І це досить складна і математизована теорія. До чого ж в кіберфізичних системах друга складова – фізика. Фізику ми всі любимо, розуміємо і знаємо. Фізика – це наука, яка вивчає найбільш загальні закономірності світу, в якому ми існуємо. Ми самі є істотами фізичними, ми взаємодіємо з зовнішнім світом, сприймаємо з нього інформацію і впливаємо на нього, перетворюємо його. Отже, якщо ми збираємося побудувати собі розуміння кіберфізичної системи, розуміючи тепер, що кібернетика – це управління через поширення і опрацювання інформації, а фізичний світ – це ті предмети, об'єкти і матерії, які нас оточують, то кіберфізична система повинна містити об'єднання цих компонентів. В ній повинна циркулювати інформація, і бажано в цифровому її представленні. І вона, ця система, повинна якось взаємодіяти з зовнішнім світом. Ви, можливо, впізнали вже цей марсохід Curiosity. До речі, зараз на Марсі відбувається глобальна подія. Там є пилова буря, яка вкрила всю планету. І попередник Curiosity, Opportunity, зараз знаходиться в сплячому режимі. Йому бракує енергії, він живиться від батарей. А от Curiosity продовжує функціонувати. Відстань до Марса змінюється від 50 до приблизно 400 мільйонів кілометрів. Керувати ним безпосередньо не є можливим. Оператор не може керувати ним.
Отже, Curiosity є яскраво вираженою кіберфізичною системою, яка збирає інформацію з навколишнього світу, опрацьовує її і використовує для того, щоб керувати принаймні своєю поведінкою в цьому світі або впливати на цей світ, бурити, знімати, відправляти інформацію нам. Ну, ви скажете, нічогенька собі кіберфізична система, її вартість сотні мільйонів доларів. Може, є щось простіше і ближче. Почнемо з того, що ще дорожче. До ще дорожчих кіберфізичних систем треба віднести дуже дорогі фізичні експерименти і детектори. На верхніх двох слайдах тут є компоненти так званого великого адронного колайдера. Large Hadron Collider, який знаходиться в ЦЕРНі, в Європейському центрі ядерних досліджень, коштує, мабуть, мільярдів 10 доларів, і це, можливо, одна з найдорожчих кіберфізичних іграшок, які собі дозволило людство. Чому саме такі іграшки необхідно застосовувати для дослідження фундаментальних глибинних фізичних процесів? Тому що людські органи чуття не здатні керувати в режимі реального часу рухом протонів на швидкостях, які становлять 99,9995 швидкості світла. І тут нам на допомогу приходять кіберфізичні системи, які, опрацьовуючи дані з датчиків фізичного світу, дозволяють знімати цю інформацію, перетворювати і керувати тоді якимись, знову ж таки, фізичними актуаторами і установками. На нижній парі фотографій є компоненти так званого експерименту LIGO, який причинився до відкриття, до експериментального детектування гравітаційних хвиль. До речі, за дослідження на Великому адронному колайдері в 2013 році було присуджено Нобелівську премію, і за відкриття, вірніше, експериментальне детектування гравітаційних хвиль Нобелівську премію було в минулому, 2017 році присуджено. Отже, бачите, що взагалі варто придивлятися до таких експериментів, хоч вони і дуже дорогі, але це 100% кіберфізичні системи. І от тепер питання. Чи всі кіберфізичні системи настільки дорогі, як екзотичні? Виявляється, ні. І кіберфізичні системи – це не майбутнє. Вірніше, це не тільки майбутнє. Без сумніву, це майбутнє також. І це, сподіваюся, щасливе майбутнє. Але вже сьогодні серед нас настільки поширені речі, як трекери, як GPS-навігатори, як всі ті датчики, якими наповнені наші мобільні телефони і смартфони, вже вони є сьогодні кіберфізичними системами. Починаючи від найпростішого GPS-навігатора і закінчуючи токамаком, в якому контролюється термоядерна реакція. До того ж, треба згадати self-driving cars, автопілоти. Ну, тут з сумом треба відзначити, що кіберфізичні системи не є панацеєю від всіх бід. Зокрема, вже в 2016 році відбулася перша аварія за участю автопілота і загинула людина. А в 2018 році, в березні, автопілот вперше збив пішохода. Тим не менше, статистика свідчить, що такі аварії стаються рідше, ніж аварії за участю людей, які керують автомобілями. Крім того, ми сьогодні вже звикли до таких слів, як розумний будинок, розумне місто. Це теж кіберфізичні системи. Лос-Анджелес в 2013 році перейшов до нової моделі синхронізації свого дорожнього руху. 4,5 тисячі світлофорів в Лос-Анджелесі були об'єднані в одну мережу, яка сама приймає рішення, сама регулює графік руху, сама змінює режими проходження перехрестя в різних ділянках міста. В залежності від того, скільки автомобілів, з якої швидкості підходять. Чи це є прерогатива таких дорогих і багатих міст, як Лос-Анджелес? Очевидно, ні. Якщо ви наберете зараз на своєму смартфоні thetransport.com.ua, ви побачите маркери, які відображають місце знаходження громадського транспорту в місті Тернополі. Це теж кіберфізична система. Чи можна управляти цією кіберфізичною системою? Без сумніву, так. Можна її розширювати, добудовувати, крім сенсорів, які сприймають інформацію, впливати на якісь актуатори, які перетворюють зовнішній світ, і це тоді стає все більш і більш фізичною, кіберфізичною системою. А оце є мережа веб-камер, які розташовані в різних місцях міста Тернополя, інколи в дуже несподіваних місцях. На хакатоні «Тернопіль без проблем» була зроблена спроба і успішна спроба створити таку кіберфізичну систему. Ідея полягала в тому, щоб, використовуючи дані не тільки трекерів громадського транспорту, а також і той трафік, який отримується з веб-камер, побудувати програмний продукт, який би знімав інформацію. От зараз ми бачимо його програмну складову, але зараз ми побачимо, як він працює. Отже, знімається картинка, знімається відеопотік з веб-камери і розпізнаються
об'єкти, які рухаються, автомобілі. Бачимо, це відбувається доволі вдало. Навіщо це? Перш за все, ми можемо отримати місця скупчення автомобілів, нехай навіть в даний момент часу. І тепер це можна інтегрувати в якийсь навігатор. А цей навігатор, можливо, це навігатор автомобіля з автопілотом. Отут ми бачимо повітряний трафік навколо Європи. Це теж кіберфізична система. Оскільки настільки велика кількість об'єктів і така велика густота їхнього руху, і така велика інформація, яка не дозволяє людині, диспетчеру, приймати рішення, і в багатьох випадках рішення приймаються автоматизовано кібернетичними системами. В нашому світі є надзвичайно велика кількість кібернетичних систем. І сьогодні це кіберфізичний світ. Це від медичних до покупок через інтернет, до автомобілів, які з допомогою автопілота визначають режим руху і напрямок. Роботизовані системи, лінії, цілі заводи, які практично без участі людини збирають готовий виріб і відправляють його з допомогою дронів Амазона в потрібну точку. Колись телефон служив лише для зв'язку між людьми, навіть мобільний телефон. Потім в ньому з'явилися калькулятори, календарі, потім в ньому з'явилися браузери, фотоапарати. І отак, шляхом постійного нагромадження функцій і впровадження нових технологій і більших сенсорів, ми отримали в кишенях кіберфізичні системи. Ці шматки майбутнього, які вже сьогодні з нами. Ці кіберфізичні системи можуть робити дуже багато речей, про які ми часом не здогадуємося, а часом ми і не хотіли би, щоб вони ці речі робили. Але цими сенсорами заповнений наш світ. Ці сенсори є навколо нас. Вони є більші чи менші, в більшій чи меншій мірі використовуються і впливають на життя. І їх можна також вбудовувати зараз в певні роботизовані системи. В цьому залі відбувався кілька місяців тому Arduino Day. Теж такий захід, на якому можна було побачити, як комп'ютери впливають на наш світ. І серед тих різноманітних застосувань не тільки роботи, які роблять сальто, а також і рої роботів, які виконують корисні функції. Такий рій роботів складає свою мережу. Ця мережа може рухатися, може впливати на навколишній світ, обмінюватися даними. І можуть ці роботи бути настільки малими, що ми їх можемо не побачити. Ця технологія називається Smart Dust, розумний пил. Ці роботи – це напівпровідникові пристрої розмірами буквально міліметр на міліметр. І зараз можна також говорити про біомедичні кіберфізичні системи. Зокрема, використовуючи слабкі сигнали, які приходять від нейронів в нашому мозку, такий робот може сприйняти інформацію з допомогою сенсорів, подібних або менших від цього, передати її на, скажімо, комп'ютер, і або ви можете відчути себе джедаєм, або можете побавитися в якусь комп'ютерну гру, зокрема, покерувати дистанційно якимось об'єктом, чи зіграти на PlayStation, чи керувати отаким дроном. Або, як ви бачите, оцей чоловік втратив, на жаль, обидві руки, і йому кіберфізична система замінила ці руки, знімаючи, відчуваючи ці імпульси, які передаються по нервовій тканині. Цей чоловік може знову відчувати себе повноцінною людиною. Кіберфізичні системи сьогодні серед нас. І хочеться вірити, що вони дають нам шлях в кращий світ. Ну, принаймні, розуміючи цей світ, знаючи, чим він може нам допомогти і як можна його покращити, організувати, у нас є більше надії сподіватися на успішне майбутнє. Дякую. Ну, може, у вас є питання, на які я відповім або не відповім, то прошу. Прошу. Мене таке запитання. Якщо ми говоримо про кіберфізичні системи, то на слуху завжди нейронні мережі, і, скажімо, те, як ці нейронні мережі самонавчаються, вдосконалюються і так далі. Як ви оцінюєте перспективи, коли ця нейронна мережа, скажімо, зможе перевищити, а може вже перевищила, власне, ресурси людського мозку, приймає певних напрямок? Ну, дуже вдало, тут якраз є знову ця цитата з Вільяма Гібсона. Дуже важко відповідати на такі питання, оскільки я впевнений, що я помилюся в будь-яких оцінках. Деякі компанії заявляють про вже працюючі експериментальні зразки. Ми можемо тут говорити про дуже багато проривних технологій, як штучний інтелект, машини навчання.
Це надзвичайно небезпечні речі для прогнозування, бо кажуть, що ми наближаємося до сингулярності. І називати кіберфізичною системою нейронні мережі я би поостерігся, оскільки це модель швидше. Тому давайте подивимося, давайте разом попробуємо зрозуміти так, за найближчі дні і роки, як буде розвиватися в цьому напрямку прогрес. До речі, ніхто чомусь не питає, чи оце є кіберфізична система. Це була заготовка. Ну, як ви гадаєте? А що саме в цьому є кіберфізичні системи? Тут аналогові датчики. Я ними керую так само, як я керував би ногами. Я на щось натискаю і тоді рухаюсь. А от трекер і обмеження швидкості, і той трек, який я будую, поки я катаюся тут, ну, поки що тупцюю на місці, але можу кататися центром науки. Оце вже кіберфізична система. І коли я розженусь надміру, спрацює обмеження швидкості. Ми бачимо, що компоненти, які входять до кіберфізичних систем, вони є доволі прості і повсюдні. І вони є серед нас. Дякую за запитання. Було приємно побалакати з вами на цю тему. Сподіваюсь, ми продовжимо невдовзі. Дякую, пане Юрію.